OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. У передмісті Парижа відкрилася одна з найбільших виставок оборонної промисловості у світі – Євросаторі. Сахід міжнародний із десятками країн-учасниць. Вони не лише показують свої розробки, а й обговорюють безпекову ситуацію та оборону. Росія на Заході не представлена. Україна ж має свій павільйон. Матеріал Нонни Стефанової. Євросаторі – виставка лише для фахівців у царині оборони та безпеки відкрилася у передмісті Парижа. Україна не лише серед фахівців, але й серед головних практиків оборонної галузі. Адже з 2014-го захищається від гібридної агресії Росії, а з лютого відбиває повномасштабну війну. Тож до українського павільйону, делегації і до ситуації в Україні прикута чи не найбільша увага учасників. Кожен стенд і кожен павільйон представляють свої найновіші розробки – унікальні безпілотники, потужну бойову техніку і амуніцію. Фахівці ж цікавляться, чи буде досить цього тим чи іншим державам, якщо війна прийде і на їхню територію. Зараз ми маємо європейську оборонну промисловість, яка абсолютно непридатна для такої війни, яку ми бачимо в Україні. Лише подумайте про ту кількість боєприпасів, які українські збройні сили споживають щодня. Їх значно більше, аніж та кількість боєприпасів, яку наша оборонна промисловість здатна виробляти навіть за місяці у Європі. Отже, чи побачимо ми зміну масштабів у промисловому секторі? Або ж можливості виробництва будуть впливати на темп конфлікту в Україні? Я думаю, що гіпотеза – припущення. Адже і росіяни у такій самій ситуації. Вони не мають змоги виготовити такі обсяги боєприпасів, танків і техніки, які дозволять їм продовжувати війну у тому ж темпі, в якому вони її розпочали. Відкриває захід президент Франції Еммануель Макрон. На відкритті робить резонансну заяву. Франція входить у воєнну економіку на тлі геополітичних подій і відкритого вторгнення Росії в Україну. У своєму виступі глава країни говорить не лише про національну, але й про європейську безпеку та важливість кооперації і співпраці у галузі оборони. Нам потрібно зміцнити галузь, мати сильнішу промислову і технологічну базу для європейської оборони, набагато сильнішу та набагато амбітнішу. Я буду безкомпромісним у цьому питанні. Інакше уже завтра ми будемо більш залежними у геополітичному світі, де те, що, як ми думали, було немислимим, траплялося кожного разу. Давайте з великою скромністю поставимося до цієї теми і будемо розбудовувати цю базу європейського чи французького, якщо можемо, суверенітету і незалежності через партнерство. Євросаторі – не лише виставка досягнень, але й міжнародний майданчик для переговорів і обміну досвідом. У рамках заходу українська делегація розповість про боротьбу з окупантом, представить фото і відео докази воєнних злочинів Росії і продемонструє, як воюють українські військові і чого потребують для перемоги. Представники України матимуть низку зустрічей з представниками міжнародних організацій і окремих держав. За результатами переговорів планують укласти нові угоди в оборонному секторі, зокрема і з виробниками оборонної продукції у світі. Про дипломатичний фронт далі. Єврокомісія, ймовірно, рекомендуватиме надати статус кандидата на членство в ЄС Україні і Молдові. З умовами, а от щодо Грузії, лишаються питання. Про це повідомив журналіст Радіо Свобода Рікард Йозвік. До нашої розмови долучиться Михайло Прудник, це керівник міжнародного відділу «П'ятого каналу». У нього спроби будуть дізнатися більше. Отже, Михайло, вітаю. То що ж означатиме рішення Єврокомісії, коли ми остаточно зможемо почути, чи нададуть нам статус кандидата в ЄС? Ну, сьогодні, власне, відбулися такі закриті дебати Єврокомісії. От те, що нам повідомив журналіст Радіо Свободи, зрозуміло, що вже все-таки схиляється, що Єврокомісія рекомендуватиме надати Україні статус кандидата у члени Європейського Союзу. Відповідно, після того, як Єврокомісія оприлюднить своє рішення, це рішення має затвердити Рада Європейського Союзу. І от на саміті
Європейського Союзу 23-24 червня. Ми таки її зрозуміємо, чи дають нам це кандидатство. Але рекомендація Європейської комісії, ну це надзвичайно важлива річ, тому що фактично ну ці чиновники мають визначити, чи готова Україна, щоб отримувати цей статус. Щодо зауважень, ймовірно, ці зауваження, ремарки, про які йдеться, це буде вимога до Києва ще більше здійснювати реформи, зокрема, боротися з корупцією, адже ніхто не приховує, що в Європейському Союзі знають про високий рівень корупції, і за останні два роки він зовсім не знизився, і це величезна претензія до української влади, до Києва, до президента Володимира Зеленського. Зрозуміло, що зараз світ захоплюється мужністю і мужністю українців, які демонструють, чого вони прагнуть і хочуть наближатися до фактично кров'ю виборені це прагнення українців бути у Європейському Союзі. Але от багато скептиків відосі залишаються в євроспільноті, які думають, кажуть, що нині можливо це не на часі надавати Україні цей статус, адже вона не пройшла такий довгий шлях. Тут варто зазначити, що ми ще не стаємо членами Європейського Союзу. Нам дають просто сигнал, що ми стаємо кандидатами у члени Європейського Союзу. А шлях від кандидатства до повноправного членства, ну, в когось може це зайняти 2 роки, в когось може зайняти 20 років. І знов-таки все буде залежати виключно від того, наскільки українська влада успішно здійснює реформи і наближає українське законодавство, українські нормативні документи до правових документів, які є у Європейському Союзі. До речі, Михайло, не можу не уточнити, тут дедалі частіше з'являються такі припущення, зокрема, джерелами цих припущень можуть бути хто завгодно, можливо, і, так би мовити, наші інформаційні вороги. Але вони кажуть, що Захід не так активно надає нам зброю, тому що побоюється контрнаступу, надто швидкого контрнаступу українських збройних сил, а вони, тобто Захід, зацікавлений в тому, щоб максимально вичавити Росію нашими руками. От такі от тези, наскільки поширені, наскільки виправдані, наскільки обговорюються? Ну, ймовірно, вони також обговорюються. І тут історія надзвичайно проста, тому що Захід хоче не лише, надаючи нам зброю, дотиснути Росію. Ну, тобто, уявіть, що почався контрнаступ, вони зібрали решту свого озброєння, закинули собі за кордон Федерації. І, накопивши сили, через деякий час знову нападуть. Тут Захід, можливо, має певну рацію для того, щоб розбити назавжди російську воєнну машину. Щоб росіян більше не було навіть ідеї кудись совати свого брудного чобота. Ну і варто наголосити, що, ну, пригадаємо слова і британського прем'єр-міністра Бориса Джонсона, який каже, ми надамо Україні стільки зброї, щоб в Росії навіть не було бажання нападати на Україну, тобто Україна могла самостійно себе захищати. Ну і варто розуміти, що все озброєння, яке нам дає Захід, ну, його не так легко взяти з полиці і привезти. Тому певні підготовчі етапи на цьому і займає час. Але те, що, наприклад, зустріч за типом Рамштайна відбувається тепер уже регулярно, фактично це раз на місяць, через місяць ми бачимо такі зустрічі, там де військові із 40 країн обговорюють такий великий план, як знищити російську агресію, як допомогти Україні, свідчить про те, що, ну, хоча і можливо і не дуже охоче, але світ все-таки буде допомагати Україні, боротися із російською агресією, буде допомагати озброєнням, скільки б це не коштувало і скільки б це часу не зайняло. Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.